По-друге, треба відверто говорити, а чому ж така маленька дохідна частина? Насправді, оце, на мою думку, насправді основне питання. Тому що розподіляти маленький пиріг, знаєте, і потім сваритися постійно, а чому на то не вистачає, чому на то не вистачає, це одна справа. Інша справа все ж таки відверто говорити людям, а чому ж настільки такий пиріг маленький, так? Тому що насправді дохідну частину бюджету можна підняти від 1,5 до 2 разів без великих проблем. Так? Можна скасувати угоду з Республікою Кіпр, ту ж саму, про яку 2 роки вже нормальні депутати говорять, але про голосування не виноситься, через яку сотні мільйонів щомісяця з України виводиться, так? Не скасовують угоду. Можна закрити схеми трансфертного ціноутворення. Його мало того, що не закривають, навпаки, зараз в Верховній Раді зареєстрований законопроект від різних представників правлячої коаліції, який навпаки пропонує ще більш полегшити механізм трансфертного ціноутворення для олігархічного бізнесу. Можна запровадити прогресивну шкалу оподаткування, можна запровадити податки на розкіш, так, на прогресивний воєнний збір. Тобто можна зробити всі ці речі, щоб наповнювати бюджет нормально. І тоді, мабуть, було б менше, власне кажучи, дискусій про те, а чому немає грошей на освіту, на медицину, чому немає грошей на дороги і так далі. Так? А то виходить так, що мало що не наповнюють, потім ще розкрадають, і виходить дуже мало справді грошей на потрібні речі. Ну, я тільки хотів сказати, що відповідь на цей ваш вопрос в електронних деклараціях, які можна читати. Абсолютно, ви правильно дуже сказали. До речі, знаєте, було б добре, теж мене така, знаєте, порада, можливо, на майбутнє, на ваші передачі, щоб ви показували внизу, коли кожен депутат говорить, показували, що у нього в декларації. Тобто, і отут якраз питання основне. Розумієте, бюджет належним чином не наповнюється, тому що в Верховній Раді переважна більшість народних депутатів представляють інтереси, по суті, оцієї олігархічної клептократії, яка сьогодні править в країні. Або прямо, або посередковано. Або вони самі є, або вони їхні посіпаки. Відповідно, всі ці речі, про які я тільки що говорив, не приймаються. І, звісно, потім лишається цей маленький пиріг, який всі думають, а як же ж куди дірки заткнути. І якщо навіть говорити про видатки так само, то в тих самих видатках, так, теж є величезні питання. У нас немає, знов-таки, фінансів на освіту, медицину, але пропонують ще більше піднімати видатки на Міністерство внутрішніх справ. До речі, між першим і другим читанням пропонують підняти Міністерство внутрішніх справ на 1,5 мільярда. Між першим і другим. Тобто, коли чому? І чому кажуть, знаєте, це Нацгвардія, це не фонд? Ні. Це ці нібито нові поліції, яка, на великий жаль, не дуже добре законами розбирається, м'яко кажучи, так. На Нацгвардію там майже нічого з цього підняття не йде. Та врешті-решт більшість Нацгвардії зараз не на передовій, а зараз в тилу, власне кажучи. Але ні, піднімають на МВС, піднімають на інші частини репресивного апарату. Але при цьому, от на мене насправді, як член бюджетного комітету, це квінтесенція, хотів би зазначити, бо я по цьому дуже довго воював. От є Академія медичних наук, так? Яка, наприклад, за останні 2 роки провела операції на понад 600 атошників. Безкоштовно для атошників проводила, так? В якій є один з провідних взагалі інститутів по акушерстві і гінекології в Україні, де дайте люди... Дайте угадаю, її, мабуть, фінансування сокращають. Так, на 200 мільйонів зменшують фінансування, зменшують. Тому спочатку взагалі хотіли їм залишити всього 200 мільйонів, у них цього року було 1,2 мільярда, хотіли їм взагалі залишити 200. Потім після криків в бюджетному комітеті підняли до 1 мільярд, але все одно на 200 мільйонів менше, ніж цього року, розумієте? От для мене це насправді квінтесенція, про що багато можна про що говорити, але цей показник, на що саме уряд робить ставку, для поліції піднімають. Так, а для Академії медичних наук зменшують. Тому коли кажуть, що коли кажуть, що збільшують видатки на оборонку, на оборону, на мою думку, це, знаєте, більше на оборону від власного народу, ніж від російської агресії.